Наша проблема полягає у тому, що ми самі відмовляємося. Україна має величезну культурну спадщину, надбання, величезні таланти, і ми просто від них відмовляємося. Ні Москва, ні німці, ні американці, ніхто не відмовляється від своїх геніїв. А ми роздаємо так наліво, направо, беріть, забирайте, понімаєте? Репін ваш, Віхтюк ваш, Жванецький ваш, Гоголь ваш, а українське тоді що, якщо ми все пороздавали? Роман Віхтюк – це талановитий режисер. До речі, він в інтерв'ю Гордону розказував цікаву історію, це щодо того, що він там москаль і так далі. До 50-ліття СРСР Віхтюк працював у МХАТі, і тодішній керівник МХАТу імені Чехова Олег Єфремов, це батько Михайла Єфремова, талановитого актора, який, на жаль, сидить зараз у тюрмі через п'янку. Олег Єфремов йому каже, що дай їй пропозицію, що поставити до 50-ліття СССР. І Віхтюк пропонує «Украдене щастя» Івана Яковича Франка. І по повісті «Вкрадене щастя» пише п'єсу. Оголошення в МХАТі, члени політбюро сьогодні, там вечором, умовно кажучи, повинні прийти, значить, члени політбюро, генеральний секретар, урочисте засідання в МХАТі до 50-ліття СССР. Віхтюк дзвонить Єфремову, каже, піди вниз, почитай плакат, давай почитаємо разом. Виходить Єфремов, читає. 50-літтю СССР посвящається. Украдене щастя. Єфремов каже, в обморок упав, каже, що нас за це посадять. Знімає швиденько плакат. Ну це була не одна, оце вам щодо того, який Віхтюк москаль. Далі, це не одна авантюра. І наголошую, 50-ліття СССР. Це 72-й рік. Багато хто в 72-му році у Москві міг дозволити собі такі речі. Або ще одне той же Віхтюк розказує. У цій п'єсі, яка йшла в МХАТі по Франку «Украдене щастя», музика. Півтори години лунає греко-католицька музика, які його знайомі передали звідкись із Канади чи з Америки. Це при тому, що греко-католицька церква була в забороні. І художественний совєт, який приймав там Демченко, замміністра культури, який приймав цей спектакль, питає, що то за музика. Віхтюк сходу каже, «Черновецькая». О, які таланти в Совєтському Союзі, запускаємо. А насправді це була із греко-католицького храму ця музика, і вона лунала увесь цей спектакль. От вам відповідь на те, крім того, всі, хто знали Віхтюка, кажуть, що він обожнював і любив Львів. І тому треба виконати обов'язково запит. Він багато в своїй книзі про це пише, пише багато про Україну. У нього і родичі там, я знаю, племінники живуть. І треба обов'язково виконати заповіт Романа Віхтюка, щоб він був похований у Львові. Тому що, на жаль, по сьогоднішній день не виконаний заповіт ще одного нашого генія – Олександра Довженка. Він у своїх щоденниках писав, його Сталін видірнув із України, і він не помер у Москві. Ми в 2011 році, я, Андрій Лозовий, Василь Волошко, Андрій Амельченко, ми були на Новодівичому кладбищі в Москві на могилі Довженка. Так от заповіт Довженка – поховати його в рідній Сосниччині, на Десні. І по сьогоднішній день цей заповіт не виконаний. У нас он у лаврі лежить тіло Столипіна, який був застрелений у Національній опері київській і помер у Києві. Давайте поміняємо, віддамо їм Столипіна, а в Україну вернемо Прага Довженка, щоб виконати заповіт цього генія кінематографу і поховати його на рідній Сосниччині. Так само Роман Віхтюк повинен бути похований у рідному Львові, а не на якомусь московському кладбищі через політичні мотиви, тому що вони знову хочуть його привласнити. Як привласнили Тетяну Яблонську, найвідомішу, одну з найвідоміших українських художниць, яка все життя прожила в Києві. Геній, зайдіть в третє Яковську галерею в Москві, яка картина Тетяни Яблонської, «Хліб», і пишуть, «Ізвісна руська художниця», яка вона руська, або візьміть Іллю Репіна. Вони вже про Віхтюка пишуть, що він відомий російський да. режисер. Або візьміть Іллю Репіна, який тікав від тих москалів, не знаючи куди. І Сталін, і Ворошилов йому обіцяли золоті гори. Він не захотів переїхати в радянську Росію. Остання картина, яку написав Ілля Репін, «Гопак». Хто оспівав козаків? Козаки пишуть турецькому султану. Гайдамаки. Хто писав Шевченка? Хто інші висвітлював українські теми? Ілля Репін, який себе позиціонував як українець, який говорив українською, а вони пишуть великий русський художник Ілля Репін. Або Гоголя візьміть. Чому наші діти вивчають Гоголя у школі, в розділі «Іноземна література»? Коли Гоголь – це український письменник, російськомовний. Хто
краще Гоголя написав про українське село? Хто краще Гоголя розкрив українську душу? А вони, ми вивчаємо, ми відмовились від свого українського Гоголя і вивчаємо його як класика російської літератури. Та він писав російською мовою з однієї причини. Тому що за 300 років в Московії, тут в Україні, видали десятки енбських так званих указів про заборону української мови. І українською мовою ти виключно міг писати або сам видав, або в стіл. І якщо ти хотів щось видати під час царату, ти міг видати тільки це російською мовою. Насправді Гоголь був космополітом. Він не любив ні Україну, ні Росію. Він сам написав: «Душенька моя Італія». Він любив найбільше Італію. А якщо, візьміть, хорошо, давайте не письменників. Ну так же В'ятрович пропонує вилучити і Булгакова, які теж його погляди можна там приймати чи не приймати. Це неправильно. Але ж це киянин. Ми, дивіться, німці і поляки сперечалися, чи воювали між собою, чий Коперник. Поляки довели, що Коперник – це їхній, і вони цим гордяться. І аеропорт Коперника у Варшаві. Ми віддали свого Енді Ворхола словакам, тому що він народився в Закарпатті в селі, яке сьогодні відноситься до Словаччини. При тому, що мама Енді Ворхола була українка, навіть і мови ніякої, крім української, не знала. Енді Ворхол згадував, що коли гості приходили в Нью-Йорку до нього, мама соромила, що не знала англійської мови, її Юля звали мама. І вона десь ховалася, і тому що не розмовляла ніякою, крім українською. Енді Ворхол – це українець, ми його віддали, подарували словакам. Одного з найвідоміших українських художників. Або Казимір Малевич. Пишуть, Казимір Малевич – русський художник. Який він русський художник? У 31-му році поїхав у Петербург, бо там було замовлення, і треба було виживати якось і заробляти. І в 34-му році помер у Петербурзі. Народився в Києві, відбувся як художник у Києві, половину життя прожив у Києві, виховувався на Вінниччині. Але ж ми не захотіли Борисполь його ім'ям назвати. І я вважаю, що це дуже неправильне рішення, тому що від своєї культурної спадщини не треба відмовлятися. Малевич виховувався в Вінниччині, дитинстві в Конотопі виховувався, відбувся як художник в Україні. Ми дозволяємо, щоб приписували собі великий русський художник Казимір Малевич. А візьміть Пирогова, Микола Пирогов. Один з найвідоміших лікарів людства на рівні з Авіценною, із Гіппократом, із усіма іншими. Перший, хто в військово-польових умовах застосував наркоз. Перший, хто у військово-польових умовах застосував гіпс. Людина, яка два дні на тиждень, живши більше часу, живши у Вінниччині, безплатно лікувала місцевих цих селян. Безплатно. Уявляєте, скільки це коштувало на ті часи. Особистий лікар Гарібальді. Гарібальді, хто не знає, це той, хто об'єднав італійські землі. Національний герой Італії. Так от, наш великий лікар Микола Пирогов був особистим лікарем Гарібальді. Був особистим лікарем німецького канцлера Бісмарка. Залізний канцлер. Канцлер Бісмарк згадує про Пирогова у своїх мемуарах. Він пише, що цей геніальний лікар на старості років зійшов з розуму, бо бігав за мною із пилкою і хотів йому відпиляти ногу канцлеру Бісмарку. Проблема тільки полягає у тому, що Пирогов хотів врятувати життя Бісмарка. Бо якби він йому відпиляв ногу, а в Бісмарка була гангрена, то він би ще прожив багато років. А оскільки він не дав Пирогову відпиляти Бісмарку ногу, Бісмарк помер від зараження крові. Так от оцей один із найталановитіших українських учених, що хотіла з ним Уляна Супрун зробити? Його прах викинути із мавзолея на Вінниччині. Знаєте, хто до... А я була в його садибі і бачили тіло, які там... Ви знаєте, хто до Уляни Супрун перший викинув прах Пирогова із його сімейного склепа? Більшовики. У 1918 році ця нарвана арава більшовиків вломилася в склеп, розбили стекло, позривали із мундиру Пирогова золоті пуговиці, забрали золоту шпагу, а саме забальзамоване тіло викинули на смітник. Якась місцева бабуся знайшла це забальзамоване тіло. До речі, воно було забальзамовано за його рецептом. Да, за його рецепт, і він придумав такий рецепт, що по сьогоднішній день забальзамовано. Так якась бабуся знайшла його забальзамоване тіло і у погребі своєму зберігала років 3. Потім його відновили назад і поклали в цей склеп. Коли Гітлер напав на Україну і в тому числі захопили Вінниччину, Гітлер видав окремий наказ –
не чіпати, а оберігати тіло великого лікаря Миколи Пирогова, тому що він був особистим лікарем канцлера Бісмарка. І хто наважилася знову розказувати, що треба чіпати Пирогова? Уляна Супрун. Та забальзамований Пирогов виглядає краще, ніж жива Уляна. Тому чого його трогати? Тому це я наводжу вам такі приклади, що насправді Україна... Я бачила забальзамованого Пирогова. Насправді Україна має величезний культурний пласт. Мільйони талановитих людей. І от ставив цей Роман Віктюк покійний «Украдене щастя» до 50-ліття СРСР. Ось сьогодні фактично українці живуть як украдене щастя. І вся Тому, Росія що... аплодувала Франку Великому і нашій драматургії. Ну це ж нормально. Так. Так ось сьогодні українці живуть як у тій повісті Франка «Украдене щастя». На такій землі, з такими ресурсами і з такими можливостями. Найбідніша країна, найбідніші люди. Ходимо, позичаємо, не можемо бюджет зверстати без Міжнародного валютного фонду і зарплати не можемо виплатити, чи пенсії пенсіонерам без запозичень. От вам украдене щастя. Реальне украдене щастя і украдене майбутнє. Тому треба міняти цю ситуацію, радикально її міняти, щоб повернути це щастя на українську землю, в українські душі і в українське так, майбутнє. Так, я зрозуміла, наступну програму з вами зробимо тільки по культурі. Із задоволенням. Вийшла дуже цікава розмова. Що ж, друзі, я зараз... вам багато чогось нового відкрив, думаю, да? Я готовий про культуру теж багато говорити. От розумієте, ми всі говоримо про політику, але повірте мені, я ж недаром у дитинстві перечитав не тільки інтернатівську, а й шкільну, і районну бібліотеку всі. І багато знаю, чого цікавого.